У Вінниці стартував фестиваль «Ми за Україну духовну». Відкриття відбулось у кіноконцертній залі «Райдуга». Свої таланти презентували вихованці першої та другої музичних шкіл – Вінницька дитяча школа мистецтв та школа мистецтв «Вишенька». Дві години вінничани спостерігали за виступами акордеоністів та гітаристів, вокально-інструментальних та танцювальних ансамблів. Попереду ще 11 концертів. За словами організаторів, такі заходи сприятимуть збагаченню духовності городян. Триватимуть вони щосуботи впродовж літа.